Після ліквідації ДАІ в області збільшилася кількість ДТП. Причиною аварії все частіше стає безвідповідальна поведінка водіїв на дорогах, які перестали боятися радарів. Ще кілька місяців перехідного періоду від Державтоінспекції до патрульної поліції тернопільські водії їздитимуть без пильного контролю. А з новими правилами – нові проблеми. Чи готова Тернопільщина до практичного застосування нововведень на дорогах, з'ясовували наші журналісти. Лише за три тижні листопада 62 людей потерпіли у ДТП, четверо загинуло. Тривалий час в нашій області простежується збільшення випадків аварій на дорогах. В процентному відношенні Тернопільська область на даний час йде з зростом по дорожньо-транспортних пригодах. Велика кількість і травмованих, і загиблих. А часто прошують нам? Зараз час тіше, ніж зараз немає нікого на дорогах. Є такий фактор, як водії користуються вседозволеністю, безкарністю. Якщо раніше у Тернополі на дорогах одночасно несли службу 25 міліціонерів, то після скорочення особового складу ДАІ... По кількості то немає навіть і того, що мало би бути. Деколи вночі тут Тернополі, якщо стояти в центрі, тут літають 150-160, ні на що не дивляться. І п'яні, і видно. Більшість тернопільських водіїв і взагалі не цікавились реформою. Знають лише про штрафи і бали, які запрацюють ще не скоро. Але в нас він ще не діє, тому що ще не прийнято Кабінету міністрів, які саме засоби автоматизованої фіксації правопорушень мають бути. Найбільш проблемним нововведенням наші спікери назвали відповідальність за порушення власника авто, а не водія. Хоча дуже часто це різні люди. Ви власник машини? Я так. Да. У вас не буде таких? Ні, я не власник машини. Її машини? Ні, в мене дружина власник. То з вона штраф буде платити. З цим є велика проблема, тому що багато водіїв або власників попродали свої транспортні засоби без доручень, без тимчасових талонів. Невідомо кому, той транспортний засіб вже може 5 разів перепроданий. І в Києві порушили, в Тернополі треба буде платити штраф. Прийдешні зміни стануть справжнім головним болем для власників транспортних засобів, які не продавали авто, а передавали їх в користування за генеральним дорученням. Така система продажу була популярна до 2013 року, адже дозволяла продавцям заощадити на податку при продажі авто. Проблема є в іншому, про що говорять правозахисники вже на рахунок цих правил дорожнього руху. Апріорі ви зразу винні. Якщо вас зупинили, ви вже абсолютно винні, вам не виноситься протокол, вам зразу він виписує вам поліцейський постанову суду. Тобто скасовується презумпція невинуватості щодо усіх справ про адміністративні правопорушення. Адвокати вже переконані, що судових позовів та оскаржень буде безліч. Так само це можна буде все оскаржувати. Система наша права надає насправді багато можливостей для, скажімо, захисту своїх прав. Просто треба знати, як. Разом із законом про національну поліцію в Україну повертаються евакуатори. Визначатимуть неправильність парковки патрульні поліцейські на власний розсуд. Водії, які паркують свої автівки, порушуючи правила дорожнього руху, можуть знайти їх на штрафмайданчиках. Ось тут, на стоянці біля катедри, паркувальників більше, ніж водіїв за кермом. По 4 гривні беруть за годину і злісно кивають на порушників. Вони паркуються по правій стороні, там знак стоянка заборонена. Ви можете правила дорожнього руху порушити. А з протилежного боку усі ці автівки не за правилами запаркували їхні власники. Патрульні поліцейські вже б мали тут урожай штрафів. У нас водії паркуються як хочуть і де. Як мудак, так? Правильно. Діло ще в парковках самих. Давайте розбирати парковки, скільки в нас є легальних парковок. Це теж є дуже великою проблемою. Тому що якщо ви будете, де би ви не стали, з вас будуть брати 4 гривні, ви будете шукати місце, де вам зупинитися в другому. Базар, на район базару, там дуже плотність. Там повинен, вони мусять побудувати якісь нові майданчики, тому що там ще трохи, рік-два, і практично не буде можливо проїхати. Тобто, якщо є потреба в паркувальних місцях, там, де можливо, вже міська влада поділила, вже гроші збирає. Ну, нема питань. Але справа в тому, що це не забезпечує всю кількість. Абсолютно не забезпечує. Значить, треба збільшувати, треба думати. Ще одну проблему, яку треба вирішити до застосування відеофіксації – об'єктивно переглянути встановлення дорожніх знаків.
Проїдьтеся по місту, проїдьтеся за містом. Скільки в нас є заборонюючих знаків? Питання, навіщо? Ні перехрестків, немає нічого. Тут стоїть знак 40. Це що? З метою дотримання правил дорожнього руху і безпеки? Отож, масштабна реформа без практичного підґрунтя для застосування може бути неефективною. Більше того, вона може викликати шквал обурення та судових тяганин. Але всі чекають, щоб закон нарешті запрацював і щоб він був єдиним для всіх. Знаєш, від машини? Справді. Ну, то так. Для Жигуля одні правила, для Мерседеса, то зовсім другі правила.